Збитки – це є окремий вид стягнення. Він може сягати тисячу, дві, три, чотири, п'ять, то мільйона може сягати і більше мільйонів. Дивлячись, яку площу забруднили, засмітили в даному випадку землі. Є методика розрахунку розмірів відшкодування збитків. Вона називається методика розрахунку розмірів відшкодування збитків, заподіяних навколишньому природному середовищу забрудненням або засміщенням земельних ділянок. В даному випадку ми про забруднення не будемо говорити, будемо говорити про засміщення земельних ділянок. Для того, щоб порахувати збитки, нам достатньо мати площу земельної ділянки. Це інспектори наші сьогодні поміряли площу, мати об'єм відходів орієнтовне, це для того, щоб прирівняти його до певного коефіцієнта, який методи. Це основні вихідні дані. Крім того, ми беремо грошову оцінку земельної ділянки, є формула, по ній рахуємо, в гривнях виходять збитки. Завтра, ми вже до завтра сформуємо матеріали, порахуємо збитки, завдані навколишньому природному середовищу, підв'яжемо це все до статті Кримінального кодексу і за ознаками злочину направимо матеріали до органів поліції для того, щоб вони внесли єдиний реєстр досудових розслідувань в порядку статті 214 Кримінально-процесуального кодексу. Що вона передбачає? Ну, ще статті, ще поки що ми ще не визначили, буде кримінальна стаття, це буде означати, що органи поліції вже зможуть робити певні дії, тобто по встановленню, хто і звідки завіз ці відходи.